У Сумах та Охтирці знову запрацювали сервісні центри МВС. Там доступні усі послуги, які надавалися раніше. Це реєстрація та перереєстрація транспортних засобів, обмін та відновлення водійського посвідчення, складання теоретичного та практичного іспитів. Нагадаємо, минулого тижня свою роботу відновили сервісні центри у Глухові, Конотопі, Ромнах та Шостці. Режим роботи з понеділка по суботу – з 9 до 16 години.